це маленьке життя. Продумовуючи концепцію літнього відпочинку для діток нашого міста, ми прагнули створити такі умови, щоб цей період свого життя діти прожили яскраво, неповторно, незабутньо і запам'ятали назавжди. Ірина Шуляк переконана, якісно проведений час влітку дуже важливий. Після виснажливого навчального року дітлахам зазвичай просто необхідний відпочинок. А тому їх психолого-педагогічному центрі вже деякий час намагаються вивести формулу ідеального дитячого літа. Тому ми прагнули створити кардинально відмінне середовище, де діти зможуть розвивати свої творчі здібності, творчі задатки, соціальний інтелект та емоційний інтелект. Оскільки в сучасному світі дворове виховання в позитивному значенні свого слова, воно відсутнє, і тому діти мають мало комунікативних навичок. Ми прагнули створити такі умови, щоб вони навчилися спілкуватися один з одним, презентувати себе і працювати в команді. Буквально 3 роки назад ми спробували організувати такий табір, який би був не тільки розвиваючим інтелектуально, а був би пізнавальним. Тому такий екскурсійний варіант був для нас, ну, скажімо, таким хорошим виходом. І за цей період літа діти відвідали дуже багато місць, які є поблизу Мукачева, а також в Закарпатті. Мені найбільше сподобалось, коли ми їхали з табором на басейн і в зоопарк. Мені найбільше сподобалося, що ми з лагерем ходили у басейни. Ми ходили ще в зоопарк і проходили квести. Запам'яталась дітлахам екскурсія до конюшні, на території якої маленькі відвідувачі мають змогу безпосередньо контактувати з тваринами – кіньми, ослами, поні та навіть оленями. Їзда верхи, як розповідає тренер-інструктор Євгеній Хома, це не тільки захоплююче, але й надзвичайно корисно. Як пише медицина, чому діти не бояться коней? Біоритм серця коня і дитини однаковий. Да. І дітвора, вона без страху, тобто вони лізуть, а кінь – це так, як зеркало. Якщо ви боїтесь, він боїться, розумієте? І сама польза від того, що працюють всі органи фактично, все тіло, кінь біжить, ви біжите. Кінь іде, ви йдете, розумієте, кровообращення більше, тобто мисці укріпляються, особливо позвоночника. Цей позвоночний стовп, у нас проблема яка, то ми сидимо, то ми їдемо в машинах, то ми то, тобто фізично ми не виконуємо свою місію, яку нам дала природа. Ти би на них кататись можеш. Взагалі не боялась. Знайомство з новими людьми та нові емоції допомагають дітям розвивати уяву та, можливо, навіть стати ключовим у майбутньому виборі професії. Протягом літнього відпочинку діти познайомились з надзвичайними людьми нашого міста. Це є цікаві креативні люди, такі як художники, пекарі. Діти відвідували такі локації, як пожежна станція, познайомились з людьми, які рятують життя людей, які доглядають за тваринами. Ми відвідали кінологічну службу, ветеринарну клініку. І, можливо, це розкриє якісь таланти, здібності дітей і, можливо, повпливає на майбутній вибір професії дітей. Тому, обираючи, чим зайняти свою дитину влітку, батькам варто звернути увагу на різноманіття дозвілля. А от самим дітлахам насолоджуватись відпочинком наповну.